перші новини вівторка. Я Катерина Срукова. Доброго ранку. Неспокійно минула доба на сході України. У штабі зафіксували щонайменше 5 обстрілів. Ворог із важких калібрів накривав Піски, Катеринівку, Попасну і Шуми. А біля Майорська противник вів вогонь із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поранених у лавах української армії немає. До Дня ЗСУ українським військовим буде передано близько 100 одиниць озброєння та техніки. Про це у Харкові під час урочистостей до 30-річчя Збройних сил України повідомив Володимир Зеленський. Зокрема, харківські бойові бригади отримали сертифікати на броньовані автомобілі «Козак», модернізовані танки Т-64 та бронетранспортери БТР-4. Також сертифікати на техніку передали військовим на Житомирщині, у Краматорську, Києві, Львові та Одесі. В Одесі виставку до Дня Збройних сил України організували військово-морські підрозділи. Демонстрували патрульні катери, протикорабельні комплекси та бронетранспортери. Відвідувачі могли не лише все розгледіти, а й сісти за кермо машин. Чи сподобалася виставка людям, дізнавався Андрій Анастасов. На радість одеситам, а насамперед дітлахам, військово-морські сили виставили на загальний огляд зразки своєї найпотужнішої техніки. Тут, на причалах морського вокзалу, і катери, і системи реактивного залпового вогню, протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» і новенькі бронемашини-хамери. Радує, що у нас, наконец-то, в нашій українській армії появилася якась сучасна техніка. Мені здається, що людям треба показувати і об'яснювати, що ми не залишаємося одні в цей період часу. Такий. Непогано. Непоганого. Знаєте, от, бо на всякий случай, якщо ти озброєний, то ти сильний. Відвідувачі, особливо маленькі, в захваті від того, що можна все помацати і потрапити всередину бойових машин, і навіть приміряти мундирування. Поруч у ролі гідів військові розповідають, що тут і до чого. До прикладу, показують командно-штабну машину на базі БТР «Буцефал». Вона предназначена для забезпечення високотехнологічного скоростного зв'язку, інтернету, передачі даних. Це нова машина, нове шасі. Тут новий двигатель «Мерседес». Вона дуже потужна, швидкісна, маневрена, вона плаває. І в малечі, і в дорослих вражень хоч греблю гати. Ну все. Клас. Техніка грандіозна, велика і пугаюча одновременно. При учеті, що у нас зараз воєнні дії ведуться, ти розумієш, для чого її використовують. І становиться страшно. У центрі експозиції два патрульних катери типу «Айленд», які нещодавно прибули зі Сполучених Штатів. Під українським прапором вони отримали назви «Фастів» і «Суми». І таких кораблів в Україні вже 4. Їх усі американська сторона передала нам за програмою військової допомоги. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Президент Сполучених Штатів Джо Байден говоритиме із Володимиром Зеленським після дзвінка з Путіним. Таке заявили в українському МЗС. Напередодні вже відбулася розмова Зеленського з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. За словами українського президента, сторони узгодили позиції та домовилися і надалі діяти спільно та скоординовано. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що адміністрація Джо Байдена розглядає широкий перелік можливих санкцій на випадок нападу Росії на Україну. Серед іншого може йтися про відключення РФ від платіжної системи SWIFT. Нагадаю, Джо Байден проведе переговори з Путіним сьогодні по відеозв'язку. Як зазначили у Білому домі, однією з ключових тем буде Україна, бо США занепокоєні військовою активністю Росії на кордонах. Відеоконференція глав США та Росії відбудеться о 17-й годині за київським часом. У Євросоюзі найближчими днями затвердять санкції проти російських найманців ПВК «Вагнера». За інформацією журналіста Радіо Свободи Рікарда Джозвяка, обмеження також стосуватимуться і 3 росіян, які співпрацювали з вагнерівцями. Нагадаю, група «Вагнера» – це неофіційна військова структура, яка не входить до регулярних збройних сил Росії. Офіційно Москва заперечує існування ПВК. Водночас відомо, що вагнерівці брали участь у воєнних конфліктах на сході України, в Африці та на Близькому Сході, зокрема в Судані, Сирії та Лівії. За серйозні порушення людських прав Рада ЄС ще на рік продовжила санкції проти низки країн. Обмеження стосуватимуться 14 фізичних і 4 юридичних осіб із Росії, Північної Кореї, Китаю, Лівії, Південного Судану і Еритреї. У ЄС наголосили, порушення прав людини, де б вони не відбувалися, засуджують і в разі необхідності запровадять нові обмеження.
Київ та ще 8 областей від сьогодні офіційно вийшли з зони суворих карантинних обмежень. За інформацією МОЗу, в цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізацій. Водночас, нагадаю, в жовтій зоні посилили карантинні норми. Для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили й термін дії сертифікатів тих, хто зробив лише одне щеплення. Одна з нині жовтих областей – Чернівецька. Регіон пережив уже кілька сплесків захворюваності на ковід. Був і червоним, і помаранчевим. Ось уже кілька тижнів жовтий, але вже з посиленими карантинними обмеженнями. Тож, як живе місто нині, розповість Іван Сірецький. Чернівецька область у жовтій зоні під небезпеки, але вимога показувати ковід-сертифікат чи негативний ПЛР-тест при вході до громадських закладів тут діє ще з жовтня. Це рішення обласної комісії ТЕБ та НС. Питаємо у чернівчан, чи справді цієї норми дотримуються. Я там піцу заказувала і просто сиділа в ресторанах деяких. Перевіряють. Питаються про сертифікати, про це все питають. Якщо говориш є, то зазвичай можу просто пропустити, а в деяких закладах кажуть, що ти показав. Ну, зазвичай в тих закладах, які кажуть, щоб ти його показав, в них немає взагалі ніяких відвідувачів. Ну, от таке. І справді, ажіотажу в закладах харчування немає. А це колись популярний кінотеатр у центрі Чернівців. Нині ж глядацькі зали порожні, а черги за попкорном – лише у спогадах працівників. Відколи почали вимагати сертифікатів, відтоді у нас відвідування дуже. Майже реально людей немає, бо у нас ще запускають від 6 людей. І порожні зали. Ось декілька людей підходять до дверей кінотеатру, проте розвертаються і йдуть геть. Кажуть, дивитимуться прем'єри не на великому екрані, а в інтернеті. Тому що потрібен сертифікат про вакцинацію, а я наразі вакцинуватися не збираюся. Я думаю, наразі з такою ситуацією повинно було б вистачати масок і рукавичок. За словами епідеміологів, чергова ковідна хвиля на Буковині вже позаду. За останніх 7 днів ми маємо на 9% нижчу захворюваність, ніж за попередній тиждень. Утім, дуже радіти не варто, кажуть медики. Попереду свята, після яких ймовірне стрімке зростання захворюваності. Певні ризики, пов'язані із планованими новорічно-різдвяними святами. І дуже сильно ми зараз залежимо від того, наскільки дотримуватимуться всіх визначених вимог, як організатори, так і учасники планованих свят. Послабити карантинні обмеження можна буде лише після того, як двома дозами вакцинуються щонайменше 70% громадян. Досягти цієї цифри цілком реально за 2-3 місяці, кажуть фахівці. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Обов'язкову вакцинацію для всіх приватних підприємств запроваджують у Нью-Йорку. Таке заявив мер міста Білл де Блазіо. За його словами, вже з 27 грудня усіх працівників вимагатимуть ковід-документи. На такий крок влада пішла, аби протистояти поширенню нового штаму коронавірусу – омікрон. У місті вже зафіксували 5 випадків інфікування. Також із наступного вівторка ковід-сертифікат стане обов'язковим для дітей від 5 років, які хочуть потрапити до розважальних закладів і ресторанів. Водночас у Словенії обов'язкову вакцинацію визнали незаконною. У вересні влада зобов'язала всіх державних працівників отримати щеплення, та таке рішення спровокувало масові заворушення у столиці країни – Любляні. Згодом Конституційний суд заблокував постанову, мовляв, для втілення таких заходів потрібно спочатку внести зміни до закону про інфекційні захворювання. Наразі в країні близько 55% населення отримали 2 дози вакцини. Євро повністю змінить свій дизайн уперше за 20 років. Європейський центральний банк планує до 2024 року оновити вигляд купюр. Що буде зображено на нових банкнотах, поки що не вирішили. Аби розробити дизайн, створять фокус-групи, до яких увійдуть представники всіх країн єврозони. За останні 20 років до дизайну євро лише додавали нові елементи, щоб осучаснити та підвищити захист від підробок. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Повертайтеся.